Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. І так, в мене багато було змін, а саме я вже отримав свою нову відеокарту. На рахунок, так, зараз все по порядку. Будемо розказувати. Перш нам треба розгрузити ці комбайни. Так, які виникли проблеми? Проблема перша. Windows не мінявся, нічого не мінялось. Просто ставив нову відеокарту, обновив драйвера, і ферма просто-напросто не запускалась. Так, і от зараз оці глюки, це йде завантаження шейдерів. Да, є така штука, якщо от якась ігра давно, скажем, не гралась, або нова, і от в фермі з модами ці шейдери, ну просто треба, мабуть, ще буде попограти, щоб вони оновилися, завантажились. Я думаю, ви за таке маєте знати. Відеокарта в три рази потужніша за мою попередню. І ж не може бути такого, що 1060 6-гігова працювало краще, ніж 4060 Ti. Гігабайт трох кулерна. Добре, все таке, ігра не запускалася. Я дуже багато вимучився з цим, що тільки не робив. Драйвера міняв, ігри перестановлював, сохранявки в ноль кидав по-новому, дивився лог файла, дивився, відключав всі моди. На стандартній карті все просто на 27% вилітало. В чому була проблема? Проблема в тому, що в файлах гри було написано, що DirectX 12 запускається. Я змінив цифру 11, поставив, і гра після того запустилась. Да, зараз іде загрузка цих. Так, що ж ти сипиш? А, комбайн заглушений. Шейдери ті. Хай їм грець. Вибісили. Добре, так. Після того... Якесь взагалі мерехтіння мені попадається. Ну, я ультраграфіку виставляв на цій локації, вона мені нічим не сподобалась, тому, ну як ультра, вона ультра стоїть, а я просто ще всі ползунки на максимум крутив. От просто все на наскільки можна, настільки і крутив. Але просто вернувся до ультраграфіки. Так, а зараз я вже з двома моніторами повноцінно, все нормально. От на одному для стрімів мені вже буде прикольно. Поїдемо КамАЗиком. І гра ще під оці є глюкачі через загрузку шейдерів. Я не знаю, я не пам'ятаю точно, скільки воно мене часу так глючило. Це якесь дурне мерехтіння, мені здається. Мерехтіння через що? По-перше, в нас тут дуже багато стоїть на цій карті. Стандартні, скажімо, решейд, якийсь не стандартний, якийсь решейд стоїть, і текстурами тут трошки біда. Потім, це єдина карта з усіх, які в мене були, на якій FPS, будь-то відеокарта 4060, будь-то 1060, він просто однаковий. 40 кадрів в районі. У мене зараз моя нова відеокарта загружена на 20-30%. 1060 моя попередня грузилася на соточку. А ця просто не завантажується, я перевіряв це тільки щось на цій локації. На інших локаціях у мене 120 FPS. Ну. Так, зараз якісь мерехтіння. Це поміняв графіку. І от воно мені взагалі не подобається. Я от не знаю, що саме мерехтить. Так, мені хтось за мого комп'ютера пише. Зараз секунду, так все нормально. Не знаю, що за мерехтіння. Це, мабуть, тільки на цій локації. Треба з цими шейдерами пограти. Зараз хоп. Все одно є. Так, зараз я нажму
збережу і зараз їх повимикаю просто всі. Оце ось така графіка без решейдерів на цій локації. Ну, щось таке, походу. Так, а як його? Резет. Все. Це вже я робив. Ось якесь мерехтіння це бісить. А, да, я там тракторця купив. Зі скидкою прийшлось продати. Продати... Що я продав? Один прицеп цього продав. Речки. Да, дивіться, коли ці шейдери завантажаться, я не знаю. В інших іграх перевіряв, FPS просто. Давай, поїхав дядя. Ось до 300 тисяч, 360. Так, на знову повний трактор. Трактор, комбайн. Ось я дивлюся на запис зараз на іншому моніторі, нібито записує інша картинка. А так то мені щось мерехтить. Бачите, бачите, як... У мене таке завжди було, як я перший раз довго не заходив у ферму, нову версію скачував. Глюкачі, куча модів. Міг би вам включити MSI Autoburner, ну взагалі в углі, що показує FPS, ви би побачили, що там відеокарта просто... Зараз навіть кулери моментами не крутяться. Просто не крутяться кулера. Так, треба сюди підчепити прицепа, там десь був. Взяв в оренду я культиватора. Поле, саме іменно поле чомусь. Блим, блим, блим. Ну добре, якщо я зараз перемкнусь. Select. Може комусь така графіка більш подобається. Так, що там по полю? О, вже нібито є якесь, а вони таке. Цілом я дивлюсь на відео краще виглядає, тільки от є от з картою біда і от як воно худ світиться. А я не зрозумів, а чому він блимає? Що не так з комбайном тим? Чому ти блимаєш, дядя? Ні, дивлюся на запис і прикольно виглядає графік. Але в мене екран 27 дюймів, я таки дивлюся, то таке собі. Добре, нехай так буде. Щось там рычить. Тормози, тормози. Чомусь тому тормозить так довго. Так, я не знаю, ну трактор за ціною пиріжків. А по потужності дуже мощно. Вже не перший раз у мене ХТЗ попадається з такою забавною ціною. Культиватор 10 метрів, тільки він дуже довго опускається. О! На секунду ігра геть зависла.
Да. Да. Да, є єдині, є там моменти з тими моніторами, з тим підключенням усім. Особливо мене ще на звук стоїть багато програм. І при переключенні я часто сиджу за одним, а деколи два монітори включаю. І от звук пропадає. Треба заходити по новим настройки і там вибирати потрібний пристрій для виведення. Або як варіант, це зараз просто відключити живлення. Як мені потрібно, я вб'ю назад моніторчик. Так, в нас же там в районі 40 кубів. 10 я ще продав. То чому то нормально? Хоча можеш. О, точно. Бачите, культиватор навіть не встиг опуститися. Я ж гірчицю маю сіяти. Хочу побачити, як. Да, на відео трактор бомбезно виглядає. Графікою все-таки прикольній такою. Але як темніє чи вечір, то просто жах. Одне поле я вже тут закультивував. Саме таке перше моє. Ох, капець. Коли воно проглючиться, але на цій карті все одно не буде високого FPS. Ну, от так карта зроблена. Жди, надіюсь, ти будеш сіяти нормально. Може без худу краще. От, а взагалі прикольно. Да, прикольно тільки от. Якби в мене в ігрі я бачив пристрої самі, а вийшов, у вас вони не виводились. Так, цей повний на базу. На базу, база в нас уже там. Ні, ну графіка прикольній виглядає. Цього ще не багато. Так, у нас гроші капець закінчаються. А, ну у нас 4 найми та зараз. Якщо рахувати з... Де там заробітна плата. Ну це і так культивує. Що це він таке понароблював? Важко тягнути. Хоча тут 240 кінських сил. Да, в нас грошима зараз гуляк. Мабуть, там поле біля тої бази я зараз його продам.
яке це воно. Чи я вже його продав? А чому воно не продане? А, купити, пише. Продати. Все? Все чікі-бімбоні. Да, в мене, в принципі, ферма з цими модами за останній тиждень дуже сильно вимучила, так як я там було, що цілий день взагалі розбирався, чому не завантажується локація. На 60% стає. Це внезапно стало. Це щось, я не знаю, як один пару модів просто без причини щось з ними зробилося. Їх прийшлось видалити. Але знаєте, скільки це часу займає знайти той мод? В якому причина? Це просто капець довго займає. Можливо, зробити стрім буде сьогодні не по фермі, а по іншій ері. Там є така одна вийшла. Цілком реально, десь з години 9-ї. Світло сьогодні не тушать. Так, я не знаю, ага. Бомбезно, з другим монітором шикардос. Бомбезно, можна подивитися, скільки в мене хвилин відео записується. Швидше. Аби піднімалося довше, таке як опускатися має скорій. Нам би сівалочку таку широченьку прикупити. Я мені таке відчуття, що я МТЗом з маленьким культиватором без проблем тут культивував, а зараз поля якісь стали велетенські. Хоча ж ви ж знаєте. Дивимося, це все моє, і я на це трачу вічність. Тут що є? Що це? Що то? Комбайн. Наш прикольний... От... Коли ж ці шейдери? Треба подивитись. За шейдери я думав, що це так зависає. Ну я знав, що типу шейдери, але я думав, що ж не може так довго бути. А в інтернеті пошукав, то виявляється, що да. Написано, що це шейдери. Я задовбався. Гречка, ну я бачу, що вона врожайність в її дуже низька. Ну, як сказати, в мене все бомбезно з полями, але просто врожайність
А так зроблено. Малюсінька. Але гроші смовчуться. Це добре, що ще я відключив, наполовину зробив. Бо хто бачив такі зарплати в Україні в трактористів? За день 500 гривень, ну, 1000 отримав і пішов. А тут, а, блін, за годину 20 тисяч віддаєш. Відеокарти, вентилятори не крутяться. Бомбезно. Це щоб ви розуміли, що вона зараз навіть не гріється. Відпочиває. При тому, що як не взяти, другий монітор підключений, він трошки споживає на себе. Теж відеопам'яті більш всього. Ну все ж таки відмальовувати треба там пікселі всякі. Так, постой трішки, подивимось, чи в нас порядок. Так, все по стандарту. Нам треба сівалка. Так, і нам треба солярка. Хоч одну каністру купити. Ну, бо щось з соляркою печально все. Каністру, бочечку. Заправляйся. Я нові модики про монітори. Ну тут ціни. Ціни токсичні. Ну це прикольні 6-метровочки, але вони не вносять добрива. Мені щось би таке 5,2 метри, 5,2. Так, а це те, що я вже нове скачав. Не треба культивувати. СЗшки такі. Теж скачав. О, таке чудо. Ну, тут якість, звісно, якась така смішненька вона. Навіть не знаю, як вона на ділі себе покаже. Вносить добриво? Не вносить. Ну, чомусь сівалками туго. Прям сильно-сильно туго. Доведеться, мабуть, звертатися до старих знайомих. Ай, не ти нажав. І зразу мішочка насіння. Їх цих сівалок просто треба купити штук 10. Ні, мерехтить чомусь сама стерня. На відео, здається, не сильно це замітно.
Щоб не перепутати. Не поняв. Ой-ой-ой. А в нас вже гроші закінчились. Повністю. Віці, зараз все стане. Треба швидко приймати міри. Продати ведро. Не смішно. Хоча дуже смішно. Нас нема що продати. Цик. Цистерна не продав. Ковщика теж не хочу. Пилка. Пилку продав. Таке життя. Таке життя. Треба додаткові бізнеса відкривати. Так, хочу глянути, що в нас тут внесення добрив чи активно. Тут генія є. Що це? Не робить курс? А, зробив. А чому почати роботу нема? О, вже є. Навіть висипати не буду. Відпаркуємо гарно. А я ще був на очищувальній станції. Треба буде їх купити. Бо виглядають вони бомбезно. І там, як я думаю, є склади. Дивіться, зараз вам все покажу. Так, тут шейдери грузяться. Привіт, друже. Дякую, що граєш. Мою карту. Мені це дуже приємно. Я дуже вдячний за допомогу. У зборі коштів на ліцензійну гру. Зараз моя мета – це збір 700 гривень. На вред ПК. Посилання на платіжні системи зліва. Друзі, хто хоче допомогти розробнику даної карти, а карта дуже перспективна, звертайтесь. Дивіться. І англійською мовою теж написано. Це людина робить апгрейд на 7 тисяч гривень, і вона зробила таку карту. Хіба не бомбезно? Ну, просто я думав, що це якась багата людина має бути. Карта на високому рівні, як для українських карт. Дивіться, сушилка, очисна станція, тут сушилка, те і те по 3 мільйони коштує. Тут у нас багатько території, ворота. Велетенський, думаю, склад, ну прям тут кучу можна насипати. Я думаю, це варто купити. Ну воно так, якби по центру, скажімо, ну не зовсім по центру нашої локації, далеко від нас. Ну, таке, треба проїхатись, хоп. Є трохи. А як я казав, якщо в нас десь ось там буде база. Ось тут. Да. Все-таки на 47-му полі має бути. Ось тут десь. О, таку лінію, хоп. Остальне травичкою засіяти. Бо тут у нас є болото, розвилка і хороші дороги в цю сторону. Да, бізнес-план є вже. Осталося заробити мільярди тисяч доларів. Оу, щит. А чого ми? Все? Та не все ж.
Там ще нібито клаптик. Ні, тут теж мерехтить. Стерня. Чуть-чуть пропустив. Три-чотири. Ще буде зараз півмішечка з цього кусочка. Триста сорок потужність. У мене нема такої мощної техніки. Ну ще чуть молотнем цим комбайном. Він нас в оренді. Ого, повний. П'ятдесят майже кубів, 10-9 з копійками я продав. Де КамАЗ? Газю. Ладно, йде, мені подобається. А тут вже нічого не залишилось майже. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Я вже, в принципі, зможу відео зупиняти, продовжувати. Треба там трошки погратися. Да. Показує навантаження 3,1%. Потужно. Да, сьогодні треба буде зробити, мабуть, стрім. Стрімський. На два чи навіть три YouTube канали одночасно. Попробуємо по-новенькому. Устра буде прокачати TikTok. Дим пускає і навалює. Це все ХТЗ. Це все ХТЗ. Мені цікаво, чи є. От мене стандартна клавіатура. Повноформатна там. Чи є якісь додаткові можна купити клавіатури з якимись кнопками, там, я не знаю, щось. Бо мені от не вистачає кнопок на своїй клавіатурі там якусь хоч пару нових кнопочок, щоб там на якусь записування відео поставити, бо все зайнято. А я сильно не люблю якусь команду виконувати там стріл плюс, ой, контрол плюс альт, пробіл, там ще якась буква. Я не фанат цих команд. Хочеться окремо, щоб кожна кнопочка відповідала за щось. Нам треба купа сівалок. Нам треба купа грошей. Може, ще полажу десь, шукаю ще сівалочки. На ще якихось сайтиках.
Так, відпочинь. А ти що? Що з тобою? Молодий ти тракторичі. Що не так? Я думаю, вже бастують. Та нами там і саме бомбез. За бабки вони роблять все. На жаль, трішки не хватить для 50 кубів. Так, секунду. Так, хай десь. Ось тут ось стоїть. Цей доволі так непогано засіяв. Глянемо, що там. Так, сохранитись. Звісно ж, треба сохранитись. Це мені не подобається. Треба буде щось з цим зробити. Так, це непогано, непогано. Це теж непогано. Треба ще й це зробити. Докультивірувати. Чому ж ти буксуєш? Чому ж ти буксуєш? Скажи. Ну, їхав би тут скорій. 14. Не поняв, вже думав, те 150 і засів. Бо думаю, такі низькі, а я забув, що то усенічний. О, зараз у нас знову гроші закінчаться. Переймаємо управління комбайна. Це комбайн, я би вдома таким молотив би. Кабінка.
Ізі, просто ізі. Як за 1 600 000 бамбезний комбайн. 3 години вже працює. Солярки їсть каплю в морі. Бачан на 300 літрів. Да, бачан, о, все, гроші. Капець. Пилка розчинилася. Всі стали. Фігеть. Точно, я курей можу продати. Де вони? Ну, є все ще не так погано, як здається. Моя курей куча. Петухів, наприклад. Скажи, у мене петухів так багато? 6. Нормально. На петухах. Ще й такі петухи є. Тож продамо. Качкодзюби. Продамо. Вони ж все одно повиростають потім. Приколи. Що ці кури? Тільки різновидів. Ну, гляньте. Я знову багатий. Я забув, що в мене занадто багато техніки. Компіляція шейдерів. Я от пам'ятаю ігру The Last of Us. Ну як пам'ятаю, вона доволі свіжа. От там компіляція, просто я пів ігри пройшов і тільки вона пройшла. Закінчилась на 100%. Там була шкала і воно показувало. А тут нічого не показує. Тут собі треба грати, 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 грати. Да, не надовго ти грошей. Капець. Уже й продав. Що ще можна продати? Ну я не всіх продав, звісно. Сижу і роздумую. Це моє поле, що ти тут пишеш? А чого я буду їхати туди? Хай КамАЗ їде. Йому тяжко. Я при тому ще до його прицепа не поставив 20-кубового. Майже 60 кубів з 20. Скільки там? 24 гектари. 24 гектари, 60 кубів. Це скільки з гектара?
Важко. Не можу посчитати. І знову гроші. Знову з грошима тютю. Поки посідь. Поки почекай. Солярка теж кінчається. Так, ну я знаю, що я зроблю. Нам піти поспати. Ліжко. Негайно. Негайно спать. Дивіться, не встиг я поспати. Сон, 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 сон. Гроші, гроші, гроші. Там помідори продадуться. Цыплята продадуться. Знову щось цей стоїть. А що йому знову? Що він робить? Придурка. Придурка, та їдь же ж. Мені щось... Не знаю, воно тут працює. Хочу глянути, що зі скидкою. Я згадав, що я найбагатша людина на планеті. Ще зараз поправляти за оцим трактором. Ну та що ж ти? На понижених більш-менш. Засіяти, засаджати. Так, наступне відео постараюсь зробити дещо новому, більш кращому форматі. Скажи, більш не такі нудні відео. Треба чата GPT запитати, скільки часу займає компіляція шейдерів. OpenAI. Де чат там до? Не напрягай мені око. Кожний раз якась біда мова. Включись хоч що-небудь.
я думаю, він же знов тут заквинив. Ви МТС. Скільки часу займає компіляція шейдерів в ігрі Farming Simulator 22? Що він нам напише? Час компіляції шейдерів може варіювати в залежності від кількості факторів, таких як потужність вашого комп'ютера, версія ігра, встановлені моди. А модів у мене 30 гігабайтів. Може через це. Так, що тут, в середньому процес компіляції може займати від кількох секунд до кількох хвилин. Якщо у вас виникають проблеми з тривалим часом компіляції шейдерів, ви можете спробувати наступні дії. Оновити драйвера відеокарти, перевірити налаштування гри, перевірити моди, перестановити гру. Ну, понятно. Що ж тут скажеш? Стандарт. Годину. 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 20. А ще ж локація ця. Відкривав всі інші локації, там Красилівку, потім Кошмак відкривав. Відкривав стандартну і от кругом 120 FPS. І все одно відеокарта не завантажена. Отакі гриби. Чи отакі пироги. Чики-брики дамки. Зараз знову грошей не стане. От би зашкребати. Так, що там уже той? Бачу, сівалка складена. А, да, вже він все, значить, все він зробив. Роботун. Роботун. Давай, у нас тут роботи повно. Все хорошо засіяв. Ну таке. Не буду я з ним зараз там бігати. Засівати ці просіви. Все це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тут то треба щось зробити. Але це вже трішки потім. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пальці вгору, підписуйтеся, дзвіночка нажимайте і всім до побачення.